проїзд через Берегову для габаритних автівок закритий. Після того, як центральний кам'яний міст визнали аварійним, поруч встановили обмежувальні знаки для водіїв вантажівок. Оскільки і вони не зупиняли керманичів фур, тут вмонтували обмежувачі для автівок висотою понад 3,5 метрів. Проїзд для вантажівок вагою понад 8 тонн через центр Берегова закритий. На площі Ракоці продовжують встановлювати габаритні обмежувачі. І все для того, аби фури не їздили через 300-річний кам'яний міст, який визнали аварійним. Тепер далекобійникам пропонують їздити в об'їзд через сільце. Але водії не поспішають їздити альтернативним шляхом через Виноградівщину та Іршавщину. І поки монтажні роботи зі встановлення обмежувачів ще тривають, попри заборонні знаки, одні далекобійники їздять через центральний міст, інші ж через вулицю Чернишевського, як вказують дорожні знаки. Та й тут на них чекає неприємний сюрприз. Вулицю для вантажівок місцеві жителі перекрили шинами, тож водіям доводиться розвертатися і їхати у зворотному напрямку. Не знаю, там указатель біл направо за фури, я не знаю далі, куди їхати. Барикади встановили жителі вулиці Чернишевського, яким увірвався терпець. Вони вимагають, аби тут не їздив вантажний транспорт, адже на стінах будинків з'являються тріщини, а проїзд кожної фури нагадує землетрус. Такі старі будинки та багато людей жаліється. У нас, допустимо, теж серванти, шкафи і посуда, якщо машина така велика проїжджає, то чути, що дребіжить. Що твориться, аж трясеся, хата трясеться, розумієте? Ми на койках, якщо спимо, то труси нами. То невозможно. Ми через пару, я не знаю, рік пройде, то ми останемося без криші над головою. Все дребіжить, люстри дребіжать, стакани дребіжать у сервантах. Нарікають люди і на стан автошляху, що повністю вкритий ямами. Через проїзд великогабаритних автівок руйнується не тільки житлові будинки, а й дорога, що, за словами місцевих, востаннє ремонтувалася у 2004 році. Неодноразово місцеві ремонтували цю дорогу за власний кошт. Ми минулу зиму здавали гроші, скидалися, щоб позлатати ці ями якось. Купляли діти, люди гравій, засипали дорогу своїми силами, а тут тобі... Будь ласка. Люди зверталися зі скаргами і до міської, і до обласної влади, і до автодору. Та поки реакції немає. Жителі вулиці кажуть, їх акція протесту безстрокова, і тут барикади будуть до тих пір, поки влада не почне вирішувати проблему.